Сон буде коротшим, а день довшим. Цими вихідними українці переходять на літній час. Щорічно в останню неділю березня ми переводимо стрілки годинників на годину вперед. Їх з часом з'явилися десятки років тому задля економії електроенергії. Та чи потрібні вони нам сьогодні? Як впливають на нас? Та як полегшити собі життя під час перелаштування? Дізнавалася наша Ніколь Савченко. Традиції переведення годинників – понад 200 років, кажуть історики. Деякі дослідники приписують цю ідею одному з батьків-засновників США Бенджаміну Франкліну задля економії свічок. Та як то кажуть у народі, це не точно. А ось чіткий перехід зимового часу на літній та навпаки з'явився під час Першої світової війни для заощадження палива, дров, вугілля та електроенергії. Якщо ми кажемо про територію України, то вона була введена... Ця зміна у 1980-х роках. Насправді не так і давно. В принципі, це офіційно ввели на території Радянського Союзу. І можна констатувати, що на даний момент багато республік, які набули незалежність в 1991 році, вони, по суті, відмовились так само від цієї практики. Переведення годинників намагалися скасувати й в Україні у 2021-му. Та не вийшло. Замало депутатів підтримало відповідний законопроєкт. Чи потрібна нам зміна часу, дотепер не можуть визначитися і дніпряни. Це прикольно зараз ставати раніше, тому що хочеться навіть. Вже давно чекали весну. Ні, не хорошо. Я плохо себе чувствую. Поки встановишся під це нове время. Я вважаю, що це безполезно. Це нікому не потрібна взагалі процедура туди-сюди ганяти. Часи. Такої думки й підприємці. Нині переведення годинників виробничому процесу не допомагає, говорить власник бізнесу з виготовлення тентів Едуард. Якоїсь економії енергії тут не відбувається, бо все освітлення вже давно переведено на енергозберігаючі лампи, а основна затрата – це обладнання. Обладнання буде працювати, буде потребляти енергію і у темний час, і у світлий однаково. Та все ж таки сонечко за віконечком гріє душу. Працівникам у світлу пору доби працюється краще й ефективніше, додає чоловік. Та й енергоекономія хоч не суттєва, а все ж таки є, розповідають у комунальному підприємстві «Міськсвітло». Оскільки стрілки годинника переводять на годину вперед, то і зовнішнє освітлення в нинішньому графіку буде працювати на годину менше. А в даний момент освітлення працює до настання комендантської години, тобто до 24:00. Тому ця година буде економити електроенергію, яка необхідна в даній ситуації, та впливає на енергосистему України. Та питання не лише в економії. Далеко не всім ігри з часом даються легко. Може з'явитися головний біль, втрата концентрації, схильність до переїдання, роздратованість та навіть агресія. Найбільше страждають літні люди і хворі на серце. Та й малеча капризує. Батьки працюють, і дитина залишається вдома сама. І та дитина, яка сама, вона вирішує, що ще трошечки посплю. Діти завжди щось плутають, а якщо навіть і деякі дітки, вони трішечки, ну можна сказати, хитрують. Тому що в них є така от нагода сказати, що ну проспав, ну не вчасно піднявся. Цьогоріч дітлахам намагаються всіляко допомогти, говорить пані Наталя. Впродовж 2 тижнів у цій школі уроки розпочинатимуть на півгодини пізніше. А ще і школярам, і дорослим радять дотримуватися простих порад перед переходом на літній час. Засинати на 10-15 хвилин раніше. Перед сном не дивитись знову ж таки телевізор, не дивитись гаджети, не їсти жирну їжу. Тобто організм повинен готуватись до сну. Це має бути повноцінний сон. Для дорослої людини це 7-8 годин щонайменш. Для дітей там вже різних вікових категорій – 9-10. Стрілки перескочать годину вже цими вихідними. В ніч суботи на неділю о 3:00. Безболісного переходу на літній час вам бажають Ніколь Савченко, Олег Родіонов, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».